Нове крісло для старого начальника. До зарічного суду активісти привезли з десяток шин, сміттєвий бак і вказали Василю Щербаку на його місце. Сьогодні люди зібралися по поводу суда над одіозним корупціонером Щербаком. Це суд длиться вже давно. Люди бояться, що опять же, такая же одиозная личность, как судья Дашутин, вынесет несправедливый приговор и восстановит на свою посаду, на свой пост коррупционного деятеля Щербака. Опоненты пана Щербака твердят, терпець урвався и градус радикальных настроев зашкалює. Мы сегодня, по-перше, против вора, коррупционера, взяточника Щербака и против судьи Дашутина, который в порушение всех мыслимых и немыслимых законов Украины, юридических норм, намагається за гроші повернути Щербака на його місце, щоб той і далі крав в угоду банді, яка обслуговує, скажімо так, панувала в місті. Додають, за час керівництва пана Щербака більша частина комунального майна потрапила в приватні руки. Воскресенська 6 управлінням коммайна було передано під неіснуючу громадську організацію, нібито під художню галерею, без конкурсу, без нічого. Спочатку було передано в оренду, а потім ця фіктивна громадська організація викупила в центрі приміщення майно, яке коштує сотні тисяч гривень, яке досталось людям майже безкоштовно. Це от Василь Іванович Щербак, це його робота. В тому числі, Мінаєва і його. Нагадаємо, ще в квітні цього року начальник коммайна Василь Щербак написав заяву про звільнення. Згодом подав позов про поновлення його на посаді. Мовляв, заяву писав під тиском. Ковпаківський районний суд виніс ухвалу про залишення позову без розгляду у зв'язку неявками позивача. Щербак ухвалу оскаржив. Щербак решил, значит, что таким, значит, делом он не вернется на свою должность. Что они делают? Щербак приписывается в Бездрике, улица Первомайская. И то есть в соответствии с этим он подает позов уже сюда, в районный суд. Вы все прекрасно понимаете, что человек, живя в Сумах, приписывается, значит, уже есть договоренность. И почему-то сразу лично ведет это дело председатель районного суда Дашутин. Слухання по справі про поновлення чиновника на посаді відбувається вже вчетверте, втім самого Щербака немає. Разом з активістами журналісти прямують до приміщення суду. Вже в коридорі виявляється, засідання перенесено із залу засідань до кабінету голови суду Ігоря Дашутіна. До активістів виходить його помічник. Якщо ви говорите, що той зал зайнят, да? Будьте любезні, покажіть, що він зайнят, що там зараз проходить процес. Я вам нічого не зобов'язаний робити. Ви мені не обязаны. Ви мені не обязаны. Так давайте ми просто посмотрим. Наскільки я вижу, там все відкрито, правильно? Там нічого зараз нету. Чому пан Дашутін Ігор Володимирович не хоче проводити засідання своє от здесь, в общественному місці? На даний час є факт. Засідання зараз відбувається. Його зривати не можна. До речі, слухання справи проходить у відкритому режимі. Втім, ані представників ЗМІ, ані громадськість всередину не пускають. Вообще я сказал, есть одно вільне місце. Все. Потому что у меня контузия и ранение. Отойди от меня на 2 метра. Ребята, не делайте конфликт. Пропустите человека, ну зачем там, есть же место. Вас говорят, что зовут. Зачем вы на этом сходах? Не провоцируйте. Куда вы сюда? Вы меня. Куда вы провоцируете, говорю. Где вы сюда? Что случилось вообще? Пропустите на новое место, пусть войдет в зал свободный вам, я же растираю. Заседание идет, вы понимаете меня? Где написано, что я не могу выявить? А где написано, что может? Казание судьи. В Конституции написано, если заседание не закрыто в режиме, громада обурені активісти набираються терпіння та розміщуються біля кабінету. Згодом виходить заступник мера Володимир Войтенко, який був свідком у справі. Суддя має трохи зволнований вид, я так розумію, тому що людей дуже багато зібралось. Я думаю, що йому, хоча по моїм даним, у нього є велике дуже бажання відновити господина Щербака. Це людина міста украв. Приватизировали они вместе с предыдущими товарищами во власти, да, и это официальные данные, 48 тысяч квадратных метров помещений. Вы понимаете, что наш город, даже сдавая помещение по 50 квадратных метров, где такой цены сейчас нет в городе, мог бы иметь каждый месяц 2,4 миллиона гривен. Я надеюсь, что судья примет правильное решение, взвешенное, избавит город от таких
горе чиновников. И я говорю, что это, ну, я не постесняюсь и не побоюсь этого слова, это вор и жулик, который обворовал весь город. Засідання тривало близько 3 годин. Суддя Дашотін поновив своїм рішенням Василя Щербака на посаді, а отже скасував розпорядження міського голови про звільнення. Наступного разу сторони зустрінуться в апеляційному суді. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.